дают трубочку? Ну, насколько тут рассказывают, мера пресечения задержания пока на 60 суток. Ну, конечно, надеемся на лучшее, естественно, что отпустят. Вот пытаются там Лубинец Дмитрий, народный депутат, на поруки взять. Сейчас завтра клопотание, просто чуть поздно обратились. Поэтому так. Мы знаем, что вы и ваш муж получали лично награду, да, от Арсенала? Да, действительно, конечно, да, за заслуги. То есть мы как Волноваху удерживали, Мариупольское направление, когда все войска, грубо говоря, отошли с того направления, то Волноваху, вот наша Слобожанщина, Харьков-1, удержали 3 дня до подхода основных сил. И за это нас Арсен Борисович награждал. Ну и не только за это, там за нас боевой журнал весь как бы такой. Как по-вашему, почему же так получилось, что вот он вас награждал, а теперь получается, что вашего мужа подозревают в подготовке покушения на него? Я не знаю, это вообще, это внутри харьковские, я так поняла, разборки, скорее всего. Я Наленко є не удареним, а справжнім патріотом України, який не піариться. Він представляє загрозу для сепаратистів міста Харкова. Через вищевикладене. В один з днів на початку травня 2015 року у Яноленка на ґрунті особистих неприязних відносин виник злочинний умисел на вчинення особливо тяжкого злочину, умисного вбивства людини. Командир роти патрульної служби міліції особливого призначення Східний корпус ВМВС України в Харківській області капітана міліції Ширяєва. З метою досягнення своєї мети, направлено на умисне вбивство капітана міліції Ширяєва Яноленко, підшуковуючи співучасників, звернувся до громадян Обадіна, Голтвянського та нестановленого на даний час слідством особи на прізвисько Калюка, яким запропонував фізично ліквідувати, тобто вбити командира роти патрульної служби міліції особливого призначення Східний корпус ВМВС України в Харківській області капітана міліції Ширяєва, для чого пообіцяв надати вищевказаним особам відповідну вогнепальну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої, автомобільний транспорт, доступ до полігону батальйону Слобожанщина, необхідний для проведення тренувань, надавати інформацію про місце проживання та перебування Ширяєва, його зв'язки, місця проживання батьків, родини та близьких друзів останнього, а також грошову винагороду у розмірі $2,500 США кожному після вчинення вбивства Ширяєва. При цьому вказані грошові кошти Янголенко мав намір отримати від лідера терористичної групи «Оплот» Жиліна. Янголенко проживає в місті Харків, має тісні зв'язки з громадянами, які залишились на території Російської Федерації та тимчасово не підконтрольній Україні території вказаних областей, в тому числі з керівником терористичної організації «Оплот» Жиліним. А відтак, перебуваючи на волі з метою ухилення від слідства та суду, зможе виїхати на територію Російської Федерації або до Донецької та Луганської областей. У зв'язку з цим правоохоронних органів не буде можливості затримати Янголенка та як наслідок притягнути останнього до кримінальної відповідальності. А тому існують ризики переховування останнього у такий спосіб від органів досудового розслідування та слідства. Ну, по всій Україні сказали, що я наче замах на міністра готував, це. Всі знають мене як геройського комбата, мене об'явили по всім цим. Так що я сам зацікавлений в тому, щоб слідство було об'єктивне, проведено по всім законам і обов'язуюсь допомагати слідству. І з лідером «Оплота» я ніколи не пересікався. Я навіть рядом з ним не стояв, бачив його тільки по телевізору в інтернеті, лідера «Оплота». От, ну, тут, виходить, в клопотанні багато написано неправди, що я особисто зв'язувався, що я його знаю. Я взагалі не знаю, у нас з ними різні ідеології. Ми за Україну, за закон, то банда терористів, які хотіли моє місто рідне Харків, яке ми відстояли, лідер «Оплота» хотів його зробити Новоросією. Зараз сепаратисти в місті Харків скажуть, комбата Слобожанщини перекрили, значить, можна щось предприняти. Кордон в Харківській області дирявий повністю, контрабанда, ходять контрабандисти туди-сюди, точно так можуть заходити диверсійні групи, так що 20-та дивізія російських військ розвернута в Бєлгороді стоїть. Коротше, все це робиться для того, щоб внести дестабілізацію, щоб в місті Харкові можна було зайнятися сепаратистом без приділу. Відсутність доведених підстав вважати, що Янголенко перешкоджатиме встановленню істинної справи,
ухилятиметься від явки до суду, скриється, так як він знаходиться в розстрільних списках терористів, свідчить про те, що немає підстав для брання до нього такого запобіжного заходу, як тримання під вартою. Ризики, що підозрюваний може впливати на свідків, потерпілих чи сховати або спотворити будь-яку річ чи документи, які мають істотне значення для вирішення кримінальної справи, не існує, оскільки орган досудового слідства, крім слів таких доказів не надав. Суд ухвалив клопотання начальника слідчого відділу військової прокуратури сил антитерористичної операції майора юстиції Зархіна Дмитра Олександровича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у відношенні Ангалінка Андрія Олександровича задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Артемівському слідчому ізоляторі до підозрюваного Ангалінка Андрія Олександровича 12 травня 1977 року народження. Строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити до закінчення 60 днів з моменту затримання Ангалінка Андрія Олександровича, а саме з 11 вересня 2015 року до 9 листопада 2015 року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Донецької області протягом 5 днів з дня її проголошення. Судове засідання оголошується закритим.